Только як вот так. Опять пішло, да? Ну, тут аж можеш попробувати руками, воно взагалі таке аж фіброзне, особливо оце ось місто. Оце теж болить так. Ну, ні. Воно зашло, тут зашлаковано. Тоже есть, но не там. Хотя вот с этим все. Тут больно? Угу. Ну это не сильно. Угу. Это еще нормально. Ноги тебя не устают. Нет. Чи ты не ходишь багато? Хожу. Що там? Нічого. А отут? А, ага. Отут больно, укріплення. От це по тому чашечка в тебе хлопає, тому що отут непорядок. І отут може потім наче коліна болить. Як буде болить, зразу папі кричи, що треба срочно їх. Бо чашечки вже хлопають. Делаю ногу на Идевскую. Идут. Тоже идут? Подбитые ноги. Блин. Ты много не ходишь, наверное, потому что не устаешь. Ну, прошлась, а ты сидишь за кумом. Что ноги ватные, нет? Ну, вот это. Сощение, да? Угу. Ватные руки, ватные ноги. Крепкий миофасциальный синдром. Сейчас и ца не бывает на слово. Так, не больно? Да? Угу. Тут болить. Ладно. Ват надо тебе? Меньше, да? Чем лево дыши, да? Воно чешеться на нього, так? Та в ногах ні, то воно може поцарапнути. Поцарапнути. Ну, то я смотрю, що тут царапнути, тут царапнути. Тут синячок, а може ти де-то. Я ж не знаю, може де-то в бур'янах бігала. По малині. Кошка просто дома. А, кошка, ну тоді понятно. Зараз, наверное, ноги ще ватніші стануть, як вперед зробимо. Уже раз болело? А, сейчас не так болит, да? В прошлом году сильнее болело, да? Потом подлечили, но перестало, да? Попросту. Да, я же говорил, домашнее задание. Ты делаешь, да? Да, но все равно
инвалид еще. Не сильно, потому что у некоторых там просто не дотронулись. Це все забито. Тут будемо там. В спортзал ты не ходишь, да? Ничем не занимаешься. Ходила. Ходила? Пилатес. Да? И чего ты сейчас не ходишь? Каникулы, что ты ходишь? Да я дома делаю. А, дома делаешь. Это хорошо. Вата она? Ну, такое. Чуть-чуть, да? Угу. А вот так что? Спину не идет? Хорошо. Хорошо. Так не будет. Вот тут надо умыть. Ні, це чуть-чуть алергія. Тут ось царапнути, тут царапнути, тут. Не могли коти так поцарапати. Втягнули. Цифри. Ноль? Да. Так, так що? Це колені тут можуть запросто боліти. Виновата спина. Не думав стопа. Ні. Що це, все застопує? Оце-то, ні, ну якщо стопи там деформовані, там плоскостопі, або вальгус, то теж воно. Ну, оце-то все стоп, плоскостопі, вальгус, полостопа, все із-за спини. А потім із-за того, що там вже неправильно розподіляється, теж вертається. Mm. Так от оце у неї зараз тут болить. Бачиш, аж тільки дотронувся, вона кривиться. Тому що із-за того, що тут напряження, пережимається спіномозговий нерв, воспаляється поздовжно-пояснічна мишця. І оце відсюди ця мишця виходить сюди, вона тут крепиться, і отут вона вже болить. Міняється траєкторія суставу, болить коліно, бурсіти, синовіти. Всяка фігня, поняв, жидкость додається. А я тільки взяв за чашечку, аж чашечка болтається. Значить, там непорядок. У неї не дужна чашечка. Ладно, бо це в тебе буде болтатися. Там 40 з чим-то років.